На превеликий жаль, вже не один день і навіть не один місяць ми спостерігаємо за такими страшними подіями, які йдуть на сході нашої батьківщини. Військові події, так звані антитерористична операція. Там воюють наші солдати. Це наші батьки, це наші брати, це наші земляки. Вони бувають ранені, тому що там не мирне життя таке, як в нас. І навіть бувають смерті. Ми тут живемо під мирним небом, але кожен день ми пам'ятаємо, що десь там є неспокійно. І десь там діти не так просто і легко ходять до школи. Через те наша школа, наш учнівське самоврядування, наші діти, наші педагоги, наші батьки спільно стараються, чим можуть допомогти воїнам, які є в АТО, які воюють в АТО, які захищають нашу батьківщину. Ще з минулого року в нас працює так звана фабрика перемоги, де наші діти на всі свята, на свята Миколая, на Різдвяні свята, на Великодні свята пишуть листи до воїнів і пересилають їм свої малюночки. Саме на фабриці перемоги наші старшокласники виготовляють такі національні браслетики і теж передають воїнам АТО. Ми дружно збирали кошти і неодноразово допомагали фінансово. Батьки, педагоги, діти. Ми збирали речі шкіряні і теж передавали для того, щоб для воїнів пошити такі відповідні рукавиці. Наші діти, наші вчителі ціле літо ходили для того, аби виготовляли маскувальні сітки і маскувальні костюми. І саме в рамках акції «Допоможи воїну» наші учні прилучилися до збору пластикових кришечок для того, аби допомогти пораненим воїнам. Саме з таких ось кришечок, ви знаєте, напевно, діду, я вам розповідала, саме з таких ось кришечок є технологія виготовлення накладання шин, коли є перелом, щоб, власне, на таких кришечках наші діти зібрали гарно, активно зібрали, і ми сьогодні хочемо передати ці кришечки, аби вони пішли на благо. Ми бажаємо, щоб нас не було поранених. І ми зовсім не хочемо, щоб цей матеріал був використаний. Але якщо це необхідно, якщо це знадобиться, ми будемо раді, що ми допомогли. Тут є найбільш активні два класи. Це другий Б-клас і класний керівник Богдана Йосипівна, і п'ятий Б-клас і класний керівник Лідія Михайлівна. Я вам, дорогі діти, щиро дякую. Я надіюсь, що наша допомога спасе не одне життя. Я вам, діти, дякую. Тільки з кульочками, тільки з кульочками. Ну, от вам поставимо.